В Європі нас питають, а як ви тренуєтесь? Ми кажемо, ну, у нас тривога, у нас обстріли, а ми або спускаються хлопці в підвал, де є спортивні зали, або ми тут, під шахедами. Цього чоловіка звуть Вадим Каламієць. Вже 29 років він тренує каратистів у клубі «Вадакай». За цей час у пана Вадима були змагання різного рівня – від чемпіонату клубу до чемпіонату світу. На деяких виступав сам, на деякі їздив як тренер. І як тренер, і як боєць минулими вихідними їздив на 49-й чемпіонат Європи з карате «Вадакай». На Кіпрі Вадим Каламієць здобув повний комплект медалей. Посів перше місце у командному ката, чоловіків вікова група 18+, друге місце у ката, ветерани, вікова група 40+, та третє місце у куміте, ветерани у вазі до 75 кілограмів. А останній раз я виступав в 19-му році, 5 років пройшло, і, мабуть, це якась хвороба, бо постійно ти хочеш відчувати оцей мандраж. Якщо все життя виступав, то постійно ти туди вертаєшся. Сумські ведакаївці вибрали на чемпіонаті 25 медалей – 3 золотих, 12 срібних та 10 бронзових. Золотою призеркою стала на Кіпрі Анна Червічна. Серед дівчат 12-13 років у вазі понад 47 кілограм вона вибрала перше місце у куміте. Мріяла займатися ще, коли займалася танцями, ще тоді хотіла на карате. Тоді якось прийшла, сподобалась і залишилась. Ставлення змінилось тоді, коли з'явились якісь цілі, коли вже я зрозуміла, що до медалей треба йти і для цього потрібно працювати. 3 роки зі своїх 9 займається карате Артем Малібог. Це вже як мій другий дім, я тут кожен день майже. Артем посів друге місце у ката серед хлопців 8-9 років, третє місце у куміте 8-9 років вагова категорія до 35 кілограмів та друге місце у командному куміте хлопці 8-9 років. Це сьогодні, а в майбутньому хоче бути схожим на наставників, на своїх тренерів. Стати тренером. Це бання була, щоб тренувати дітей. Крім чемпіонату Європи, цими вихідними п'ятеро вихованців клубу «Вадакай» у Львові взяли участь у чемпіонаті України з карате серед спортсменів з ураженням опорно-рухового апарату та вадами інтелекту. Анна Єрмакова стала на львівському татамі першою. Коли почула, що стала першою, говорить, відчула задоволення. Задоволення і втіха. Тому що в мене ніколи не вдавалося перемагати на перше місце. А так? Постаралася кожного дня тренування, крім вівторка. І все вийшло. Іван Боровик разом з Анною став першим у своїй нозології. Я досяг мети, те, що я ходив і тренувався, і це дало результати. Сподіваюся, що будуть ще перші місця і надалі. Так. І техніка буде все покращуватися з кожним разом. Із Анною, Іваном та іншими паракаратистами займається Олена Зацарна. Говорить, усі спортсмени наполегливо готувались до цього чемпіонату. Просто вони настільки вкладувались, вони ходили, у них було 2 тренування і зранку, і ввечері. І вони ходили кожного дня, крім, може, неділі. Тобто вони настільки вилежали, що я не знаю, вони всі були настільки готові, що прям всі молодці. Крім того, срібні медалі у скарбницю збірної Сум у Львові додали Карина Стегній, Артем Суровцев та Олександр Шевцов. Вадим Каламієць говорить, у наступному році вони відзначатимуть 30-річчя клубу «Вадакай», а значить будуть і нові ювілейні медалі. І у каратистів, і у паракаратистів. Олександр Качана, Віталій Пуденко, Суспільне новини Суми.